Її називали газовою принцесою та залізною леді Ю. Тепер на повному серйозі порівнюють з кіборгом. Сьогодні говоримо про повернення термінаторши української політики Юлії Володимирівни Тимошенко. Заради чого вона намагається повернутись у велику гру? Ми обов'язково це зрозуміємо, коли розберемося з її меседжами. Проаналізуємо, хто з нею в команді, та головне, який досвід вже є за її плечима. Але спочатку коротко розберемося зі стартом її передвиборчої піар-компанії, адже справжнім скандалом обернувся той самий з'їзд, де пані Тимошенко обирали кандидатом у президенти від її партії. Форум єдності розколов єдність ветеранів АТО. 22 січня дуже відома вам особа з позивним «Вона». Вирішила, що вона має право задіяти тих хлопців, які воювали, і саме воювали в аеропорту, прикриваючи цим ім'ям, затверджувати, що ми підтримуємо її політичну силу. Він воював не за політичні сили. Пройшов війну на сході України, але й гадки не мав, які потрясіння чекають на нього в тилу. Дорожник мне позвонил, говорит, ребята с 90-го очень возмутились, потому что ну, это неправильно. То, что вытворили эти красавцы, которые лобызались там с этой тварью. И, ну это неправильно, не должно быть так. Дело в том, что там, во-первых, даже не все были киборгами. Ветерани АТО не добирают слів. Щоб обговорити останні новини, збираються під стелою на Майдані. Думайте, що ви кажете, і думайте, кого ви підставляєте. Нас багато, а вас мало. І ми можемо прийти до кожного. До речі, саме тут колись вперше збирався Євромайдан. Тепер побратими обурюються тим, як політики намагаються приєднатися до слави героїв. І я вас не підведу, вірте в це. Цю урочисту подію назвали форумом єднання. Партія «Батьківщина» зненацька висуває у президенти, кого б ви думали. Висунути кандидатом на пост президента України голову партії «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» Тимошенко Юрію Володимирівну. Трансляцію події дивляться мільйони українців. Їм ненав'язливо показують старих знайомих, які по черзі вихваляються давньою дружбою з пані Тимошенко. Я знаю Юлю почти вже 20 років. Я знаю Юлію Володимирівну 22 роки. Ми знайомі з Юлією з 15 років. Привітання від корифеїв української політики. Оплески. Та все б нічого, однак у зібранні щось підказує про нещирість. У мережу потрапляє відео, де аніматори керують так званою народною підтримкою. Трохи згодом в своєму твіттері напише гнівне послання «Легенда початку нульових» письменник Пауло Коельо. Він здивований, адже на форумі єднання його теж приєднали до шанувальників Тимошенко. Я зустрічався з пані Тимошенко двічі. Це дуже сильна особистість. Саме така людина може керувати країною. Я ніколи не записував повідомлень у підтримку її поточної кандидатури. Навіть якщо вона мені подобається як особистість, українська політика – не моя справа. Спроба похвалитися симпатіями до Тимошенко з боку колишнього генерального секретаря НАТО Андреса Фог Расмусена і зовсім обернулася контратакою. На сайті «Батьківщини» з'явився вітальний текст колишнього генсека НАТО. Повідомлення про підтримку почали поширюватися в ЗМІ та соцмережах так стрімко, що генсек публічно заявив про свій нейтралітет. Звичайно, я залишаюся нейтральним у президентській кампанії в Україні. Але я зробив відео, в якому наголошую на важливості продовження реформ, якщо ви хочете наблизитися до Європейського Союзу та НАТО. І це мій головний меседж, який я зробив щодо її кампанії. І я готовий повторити те саме кожному кандидату, тож я нейтральний. Нарешті той самий момент, що обурив атовців. Юлія Володимирівна на сцені з'являється в оточенні кіборгів. Єдиний
політичний кіборг України. Виглядає, наче ветерани АТО душу і тіло готові покласти. Вони називають її просто Юля і дарують вірш. Мов твердь алмазу, Юля, неопалима купина. Порівняння Юлії Тимошенко з неопалимою купиною зустрічають оваціями. Насправді, неопалима купина у Старому Завіті – це палаючий кущ терновнику, в якому Господь прийшов до Моїсея. У християнстві це символ Богоматері і непорочного зачаття. Невже автор вчинив святотатство? Схоже, ніхто з присутніх християн цього не помітив. Навіть Філарет промовчав. Напевно, вирішив, що і так приголомшив зібрання своєю подякою за церковні надбання на користь іншого кандидата. Але досяг цієї мети нинішній президент Петро Олексійович Порошенко. Ветеранів, звісно, обурив не стільки вірш, скільки сама присутність ветеранів в одностроях на сцені під час політичної піар-акції. Я переконана в тому, що після всіх цих політичних боїв вся ця прекрасна, сильна команда буде разом з нами будувати Україну. Отже, Міньо заявив, що він... Я поки не в політиці, і тот кіборг, який читав там стишок, тупо за печеньки продався. Я не політик, поки. Невже форум єднання завдає удару по фронтовій єдності? Во-первых, даже не всі були кіборгами. Юрій Романенко в Донецькому аеропорту не був. Служив медиком у 92-й бригаді. Воював у Трьохізбінці Луганської області. По-перше, це шахрайство із реальних учасників бойових дій в аеропорту Донецька. Там було тільки три. Все решта – люди з умовною франшизою «Небесні кібори». І це, звичайно, ну, величезний скандал. Натан Хазін – керівник аеророзвідки. У Донецькому аеропорту не був, але вважає себе небесним кіборгом, адже аеророзвідка дозволяла коригувати артилерію. Там були ребята в залі, які утверждають, в тому числі з 93-ї ранені, їх називали імена піднімати на сцену, але вони не пішли, вони встали і ушли. Просто встали і ушли. Їх, да, Міньо пригласив на День Соборності України. Атовець з прізвищем Міньо в цьому кадрі стоїть поруч з Тимошенко. Зібрання на Майдані підозрює, що саме він або хитрощами, або грошима затягнув побратимів на сцену. Ветеран АТО Олексій Гетьман навіть вирішує публічно назвати цифру, за яку саме начебто і продалися військові. Поправили своє фінансове становище. Нам це було потрібно. Скільки? 10 тисяч доларів. Кожному. Кожному. Кожному? Кожному. На сцені щонайменше 30 атовців. Якщо вірити озвученим цифрам, вартість їхньої появи понад 300 тисяч доларів або майже 10 мільйонів гривень. Погодьте, серйозна інвестиція для заповнення 10 хвилин у 4-годинному ефірі. Тим більше в декларації Юлії Володимирівни і близько немає таких сум. Вона задекларувала полвареника і гараж, її рожа висить на кожному второму білборді. Це нормально? Вона не зробила нічого взагалі, від слова «вообще». Ні для ранених в госпіталі, ні для бойців нічого не зробила. Взагалі ні копійки не потратила. Ветерани, які зібралися на Майдані, про всяк випадок уточнюють. Їм байдуже, кого підтримують їхні побратими серед політиків. Головне, щоб робили це в цивільному одязі і в цей час не називалися кіборгами. Ми не підтримуємо, як кіборги, як військові, як учасники бойових дій, ніяку політичну силу. Не треба нас використовувати. Не треба. Це гріх. Це блюзирство на пам'яті, на крові наших побратимів, які загинули, залишились там. Порівняння з неопалимою купиною сподобалося Юлії Володимирівні. Тож вирішуємо шукати істину в стилі Святого Писання. Попросимо Тимошенко присягнути в тому, що військовиків вона не підкуповувала. Кіборги, які не були присутні на вашому форумі, звинуватили своїх побратимів, що вони отримали у вас 10 тисяч доларів кожен за участь у вашому форумі. Я вас прошу, не приймайте, будь ласка, цю чорну пропаганду. Просто ви можете поклястись перед народом України, що ви цього не робили? Ви взагалі в нормальному розумі? Не принижуйте не ветеранів війни, не мене особисто. Ніхто вам не буде клястися.
Ви звернули увагу, Юлія Володимирівна навідріз відмовилася присягнутися. В разі, якщо інформація про гонорари підтвердиться, все закінчиться великим політичним скандалом, адже піар-акція розколола ветеранський рух. Ми тут ще більше зібрали для того, щоб попросити політиків і вимагати від них, щоб вони не використовували людей в формі в своїх цілях. Щоб зрозуміти, чого саме очікувати від кандидата, давайте зануримося в її біографію. Без перебільшення, шлях Юлії Тимошенко можна назвати дорогою скандалів. Давайте подивимося історію однієї жінки, де зрада, корупція і навіть вбивства на кожному кроці. Ми маємо бути єдиними. Зробила тоді, зробить зараз. Україна має безліч талановитих людей. Ми повинні зробити все, щоб жоден з них не втратив свій шанс, свої можливості, своє життя. Тимошенко Юлія Володимирівна, 58 років. Народилася у Дніпропетровську 27 листопада 1960 року. Батько – Володимир Абрамович Григян. Мати – Людмила Миколаївна Телегіна. За дослідженням колишнього однопартійця Тимошенко, краєзнавця Дмитра Чобіта. Капітельман одружився з Григян і взяв прізвище дружини. Це було в 30-х роках. Рідня Юлії Володимирівни змінила прізвище під час репресій проти євреїв. Справжнє прізвище її прадідуся – Капітельман. Її за язик ніхто не тягнув, ніхто її не давав жодних претензій, що вона чи українка, чи росіянка, чи латишка, чи єврейка. Ніхто ж таких питань не піднімав. Вона сама підняла тему, заявивши, що я до 100-го коліна українка. З 3 років Юлія живе без батька і виховується матір'ю. У 1977 році закінчує школу, вступає до вишу і виходить заміж за Олександра Тимошенка. У 84-му здобуває диплом інженера-економіста. 1988 рік. У Юлії з'являється її перший бізнес. Подейкують, пункт відео про хату відкрила за допомогою свекра Геннадія Тимошенко. Тоді він був начальником Дніпропетровського обласного управління кінофікації. Через рік, у 1989-му, під егідою міського обкому комсомолу, Тимошенко створює молодіжний центр «Термінал». Подальша біографія Юлії Володимирівни – це історія сумнівних винаходів і скандалів. Ну, її політична історія – це історія провалу. Олександр Цибулько погодився розказати про Тимошенко. Він був радником Віктора Ющенка тривалий час, тож спостерігав за життям помаранчевої команди зсередини. У 1991 році Юлія Тимошенко розпочинає перший серйозний бізнес. Разом з чоловіком і товаришем Олександром Гравцем Тимошенко створює корпорацію «Український бензин», яка згодом трансформується в ЄСУ. Тоді той самий товариш родини Олександр Гравець грав роль іноземного інвестора, адже його компанія знаходилась на Кіпрі та, звісно, користувалася серйозними податковими пільгами. Те, що створила саме ця трійця, згодом назвуть першим українським офшором. Свій перший офшор ви створили ще 1992 році на Кіпрі. Називався він «Somali Enterprises». Саме ця компанія і стала першим і головним каналом, через який з України витікали ваші корупційного походження кошти. Юлію Тимошенко затримують в аеропорту Запоріжжя. 35-річна бізнесвумен намагалась контрабандою вивезти готівку до Росії. Незадекларовану суму у 26 тисяч доларів Юлія Володимирівна хотіла взяти з собою до Москви, але попалася на митному контролі. І зрештою за це просиділа більше доби в ізоляторі. У тому самому 95-му КУБ, корпорація «Український бензин», змінює назву на більш відому українцям ЄСУ. Єдині енергетичні системи України. Керівником стає Тимошенко. 1997 рік. Україна підписує газові угоди з Туркменістаном. Таким чином зі схеми видаляють посередника – доньку російського «Газпрому» – компанію «Ітера Україна». Враховано протести туркменської сторони. Вони були невдоволені діяльністю відомого газотрейдера «Ітера Україна», яка фактично є складовою російського «Газпрому». Наступного року на газовому ринку «Ітери» просто не буде.
анулювання контракту «Ітери» обурює інших посередників, які ось-ось також втратять місце біля годівниці. Тоді російську компанію-прокладку несподівано починає захищати на той час її нібито головний конкурент – президент єдиних енергетичних систем України Юлія Тимошенко. То, що сьогодні «Ітера» була відсторонена, от подачі туркменського газу, будь то «Етера» или другая частная компания, которая сегодня может защитить Украину от внешнего долга, от утраты и расчетов своей собственности украинской по своим долгам, это все являлось позитивным. И поэтому то, что сегодня есть тенденции, что такой расчет может производиться опять государством перед государством, это тенденции негативные. Запам'ятайте, Тимошенко каже, розрахунок держави з державою за газ – це негативна тенденція. Це тенденція негативна. На цьому тлі саме у 90-х її прозвали газовою принцесою. Стрімкий успіх Тимошенко та монопольне положення на ринку її компанії ЄСУ пов'язують з діяльністю прем'єр-міністра Павла Лазаренка. А занепад компанії у 97-му – з його звільненням. Одразу після скандальної відставки покровителя податкова служба висунула проти компанії Юлії Володимирівни позов з претензією на 1,4 мільярди гривень. Попри серйозні закиди слідчих, замість ізолятору у січні 97-го бізнесвумен Тимошенко потрапляє до парламенту. На чолі компанії ЄСУ тоді стає чоловік Юлії Олександр Тимошенко. Саме він на початку нульових приймає на себе увесь удар розслідування. За ним по п'ятах ідуть слідчі, а дружина тим часом набирається сил і політичної ваги під захистом депутатського мандату. Першого ж року роботи в парламенті Тимошенко отримує серйозні важелі для розподілу бюджетних коштів. Очолює бюджетний комітет. У 2000-му Тимошенко стає віце-прем'єром з паливно-енергетичного розвитку. Однак навіть ця посада не допомагає повернути компанію ЄСУ на монопольний трон. Ба навіть більше. Одразу після відставки у 2001-му Юлія Тимошенко потрапляє на 42 дні до слідчого ізолятору. За справою ЄСУ тягнеться розслідування аж до помаранчевої революції. Після революційних подій кримінальне провадження по справі ЄСУ наче десь губиться на кілька років. В партії «Батьківщина», якщо й згадують претензії слідчих до Тимошенко, то називають їх особистою помстою Кучми. У 2005-му президент Віктор Ющенко несподівано повідомляє західним журналістам, що його бойова подруга Тимошенко використовувала посаду для досягнення особистих цілей. Поведінка, яку демонструвала в уряді Юлія Володимирівна та коло її союзників, будувалися на принципах, що суперечать інтересам держави. Багато дій, в яких брала участь прем'єр-міністр, робилася за кулісами з метою вирішення її особистих проблем. Це інтерв'ю було записано через 5 днів після того, як уряд Тимошенко розпустили. Та вона й сама залишилася без посади. Серед іншого, в спілкуванні з репортером Ющенко розказує, як залізна леді шукала залізні аргументи, щоб списати борги її родинної компанії ЄСУ. Ющенко звинуватив свою колишню соратницю в тому, що вона використовувала службове положення для списання боргів у розмірі 8 мільярдів гривень, в які залізли єдині енергетичні системи. Тоді багато хто чекав гучного затримання, однак після приголомшливих зізнань Віктора Андрійовича проходить кілька місяців і Юлія Володимирівна на волі. Вона активно критикує владу, зокрема, в тому ж 2005-му розкручує новий меседж для суспільства. Газова принцеса обурюється роботою «Росукренерго». Нагадаємо, ця компанія, як і тимошенківська ЄСУ, працювала посередником на ринку газу. Наш туркменський газ розподілявся на дві частини. Якщо ми мали 36 мільярдів кубічних метрів доставити до України, то з цих 36 мільярдів 13,5 мільярдів уступалося «Росукренерго». І це давало можливість заробити «Росукренерго» приблизно 1,5 мільярда доларів на посередництві між Туркменістаном і Україною, отримавши наш кровний газ. Наш кровний газ. Дивно. Адже у 1997-му те, як посередники відбирали кровний газ українців, цілком влаштовувало пані Тимошенко. Тоді вона просто сама була посередником. Ці відносини встановлювалися між нашою організацією «РАО «Газпром»
очень долго, очень тщательно, и мы свой авторитет в РАО «Газпром» завоевывали достаточно продолжительное время. Это очень непростое сотрудничество. Саме Юлія Тимошенко підписує з Путіним кабальний контракт. В якийсь момент ціна на газ для населення у 2009 році злітає у два рази і становить майже 450 доларів за тисяч кубометр. Наслідок – це газова угода з Росією, яка фактично метою якої було повне збанкручення українського бюджету і заганяння в російське стіло. На мій погляд, Тимошенко уклала газові угоди по кількох причинах. Вона хотіла отримати від Путіна підтримку на вибори, а вона хотіла отримати від Путіна конкретний відкат у свою кишеню. І вона просто боялася російського керівництва. Вона була, ну, як кажуть, слабка в колінях. І просто в вирішальний для країни момент похитнулася і все здала. У 2009-му Віктор Янукович і Юлія Тимошенко збиралися укласти політичний шлюб. Ось чорним по білому прописана доля України на найближчі 20 років. В документі йдеться про те, як на публіці закляті вороги насправді допоможуть одне одному по черзі керувати державою. Вони начебто розподілили всі ключові посади в державі і обговорили строки. Від так званої «ширки» – широкої коаліції між БЮТ і регіонами – країну врятувало диво. Віктор Янукович відчув, що підтримка у Тимошенко стрімко падає, і вийшов з процесу перемовин. Тоді й народилося всім відоме відео. Пропало все. Повний пакет доказів змови Віктор Янукович тримав у резиденції Межигір'я. Саме там їх, зрештою, і знайшли активісти. Я підписала разом з прем'єр-міністром Росії. Підписи всі є, я хочу, щоб ви бачили, де... Пунктом 2 на 3 роки зберігається 9, 10, 11, зберігається пільгова неринкова ціна для України на природній газ. Причому нижче, ніж в всіх інших країнах, ніж в Білорусі. Ну це невозможно, ви розумієте? Це за руку схватити вора. Юлія Володимирівна зараз ворує у вас, скажіть, так? Тимошенко з Путіним. В октябрі 2008 года на основании директив президента подписала, что Украина будет переходить на формулу, на европейскую цену в течение 3 лет. Что делает сейчас Тимошенко как мошенница? Она перекидывает одну бумажку с другой, потому что у меня нет такого опыта вранья. Я прошу прощения, Савик. Ну как вы так можете говорить? Потому что, покажите мне бумагу, которую вы показывали, Юлия Владимировна. Вы показывали меморандум. Давайте. Ну да! Ну что, ну что? Хочешь, чтобы я Россию совмещал? Да. Нет, сами. Да. Дорогие вот друзья, смотрите, как поступают я хочу просто, еще чтобы раз, вы знали. Ну, подождите, ну что сказать? Ну, я хочу еще... Человек приходит и говорит, я договорилась ну, с Путиным. Сказать. Я ну прошу, раз уже пришла. Ну и Надежда, раз уже пришла. Вы понимаете, вот этих людей надо ловить все за руку в момент вранья. А не тогда, когда они опять наврут, все поверят, а потом мы будем бежать, догонять поезд. Тимошенко вам сейчас показала меморандум, подписанный ею в октябре 2008 года. Как вы бегаете от прокуратуры и от меня? У 2011 році Тимошенко засуджують на 7 років позбавлення волі. Саме за перевищення службових повноважень під час підписання газових контрактів з Путіним. Печерський суд тоді озвучує приголомшливу цифру. Збитки, які понесла Україна, становлять 1,5 мільярда гривень. Юля! Юля! Юлію Володимирівну рятує Революція Гідності. Після втечі Януковича її відпускають з харківської в'язниці. Просто на інвалідному візку вона з'являється на сцені Майдану. Однак щось пішло не так. Судячи з настроїв мітингувальників, сприймати її лідером ніхто не хоче. Рідні мої! Коли я заїхала в Київ, я Київ не впізнала. Звільнена на хвилі Майдану Тимошенко активно включається у політичні процеси. Коли в Криму з'явилися зелені чоловічки, саме Тимошенко зіграла вирішальну роль у тому протистоянні.
Вона хоч і не мала права за регламентом, прийшла на засідання Нацради з безпеки і оборони і переконала присутніх скласти зброю. Під час початку російської агресії не проводити жодних мобілізаційних дій, не виводити війська, не приводити їх до бойової готовності. І назвати таку людину кіборгом – це блюзнірство вищої міри. Щодо Криму, всі пам'ятають знамените засідання Ради нацбезпеки і оборони, на якому дивним чином опинилася пані Тимошенко, в статусі кого невідомо й досі. Але її істерія на засіданні РНБО з проханням не виводити солдат із казарм, не виводити танки з казарм, вона врешті-решт реалізувалася. Жоден танк не повинен виїхати з казарми, жоден солдат не повинен підняти зброю, бо це означатиме програш. Ніякого воєнного стану і активізації наших військ. Ми маємо стати самою мирною нацією на планеті. Просто поводити себе як голуби миру. Здача Криму – це зрада? Це боягузтво? Це політична і професійна некомпетентність? Це небажання воювати? Якщо ми почали захищатися перші 3-4 дні, Донбас і Луганськ не був би втрачений. Окрема історія, оповита мороком в житті Юлії Тимошенко – справа Щербаня. Щонайменше троє свідків говорять про те, що Юлія Володимирівна має беззаперечну роль в розправі над бізнесменом-політиком. Звичайно, кандидат у президенти свою провину заперечує повністю, але в цій справі досі не встановлені замовники. Під час революційних подій 2014 року матеріали кримінальної справи, де йдеться про роль Тимошенко і Лазаренко, за наказом генпрокурора Пшонки вивезли до Сімферополя. Саме там всі томи кримінального провадження перебувають і донині. Хіба це не важіль впливу? А що, як підозри були не безпідставними? Тоді Юлія Володимирівна опиняється фактично на гачку у російської влади. Давайте подивимось, якими свідченнями можуть оперувати наші агресивні сусіди. Та зрозуміємо, на що ті документи можуть вплинути. Ну що ж, якщо мене чекає якась там трагічна судьба моя, я все одно готов восприйняти те, що мені призначено судьбою, і я достойно зустрічу любую неожиданную жизнь. Но я ніколи не стану подлецом, ніколи не вступлю за своє діло начатого, я буду йти до кінця. 3 листопада 1996 року Євгена Щербаня разом з дружиною розстрілюють просто біля злітної смуги в Донецькому аеропорту. Кіллери перевдягнулися в уніформу співробітників литовища і без перешкод під'їхали просто до трапу літака. Разом з подружжям, яке поверталося з дня народження Кобзона, ліквідують випадкових свідків – авіатехніка та бортінженера. Дивом не постраждав син бізнесмена Руслан. Він мовчав цілих 16 років, але вирішив говорити. У 2012-му вже дорослий син Євгена Щербаня, Руслан, згадував. Тимошенко часто навідувалася до маєтку батька, і в них часто виникали конфлікти. Якби це є звільнення одної цепі, тому що Павлович Лазаренко був прем'єром, Юлія Володимира Тимошенко була його партнером, тобто вона працювала в інтересах, вона не один раз приїжджала к моєму отцу в офіс, там происходила какая-то вогня, у них є отношення. Я напомню, просто в этом не участвовал, потому что мне было 17-18 лет носить. Мені це просто не интересовало. За рік після розправи над родиною Щербаня Тимошенко стає народним депутатом. 13 років недоторканності оберігає спокій політика. Втім, щойно вона не проходить до Верховної Ради, слідчі піднімають цю тему знов. У 2011-му в прокуратурі заявляють, що знайшли нові докази причетності Тимошенко і Лазаренко до гучного вбивства. Відомий екс-майор Держохорони Микола Мельниченко не добирає слів. За його словами, чоловік Тимошенко пропонував йому винагороду в разі, якщо він заявить слідчим, що на його плівках є запис, в якому нібито є голос Януковича. І саме він замовляє Щербаня. На моїх записах є інформація про вбивстві Щербаня. Є інформація про те, що заказчиком вбивства Лазаренко і що платила за вбивство Тимошенко. Це те, що є на записах.
У 2013-му, коли Тимошенко вже відбувала покарання за газові контракти, їй вручають підозру по справі щербання. Ви отримуєте повідомлення про підозру вчинення кримінальних правопорушень, передбачених статтею. Там, де був інтерес Лазаренка на той час, точно стояла тінь Тимошенко, оскільки вона була оператором його схем. Суд мав би поставити крапку в цій справі, однак революційні події змінили хід історії. Тимошенко опиняється на волі, а справа про вбивство Щербаня разом з прокурорами-втікачами опиняється в окупованому Криму. Я карала себе за те, що я не з вами! У 2016-му заговорив один з лідерів організованого злочинного групування Леонід Ройтман. Він був членом банди найманих вбивців, які орудували саме у 90-х. Нині він під програмою захисту свідків у Сполучених Штатах. У своєму інтерв'ю відомим блогерам Ройтман не добирає слів та прямо вказує: Тимошенко та Лазаренко причетні до розправи над Щербанем. А хто, по-вашому, убив Щербаня? Ну, заказували його Юлія Тимошенко і Павел Лазаренко. На що чекати країні, якщо Тимошенко доб'ється свого? Кажуть, короля робить свита. З огляду на те, хто йде за ледію, можна уявити майбутні пристрасті державного рівня. Давайте подивимось, з ким у команді вона збирається бороти корупцію і розбудовувати Україну. Про народну підтримку Юлії Тимошенко розповідають по багатьох телеканалах. Прихильники кандидата в президенти Тимошенко завжди говорять про чисельні акції на її підтримку. Ось, приміром, заявили про нещодавнє дійство на Подолі у Києві. Тимошенко зібрала 10-тисячний мітинг. Однак блогери роздивилися зйомку зібрання з висоти пташиного польоту. Те, що на землі здається багатотисячним мітингом, насправді, в кращому випадку, кілька сотень людей. Щоб потім не казали, що фотошоп, що десь воно зроблено за годину, за півгодини, після закінчення. От виступає Юлія Володимирівна. Можна подивитися, скільки фактично людей на площі. Чим ближче вибори, тим важливіше для Тимошенко заповнити кадрову порожнечу яскравими особистостями-однодумцями. Демонстрація підтримки в цій справі важливіша за саму підтримку. Тому політтехнологи особливо неперебірливі в підборі кандидатів на посаду поціновувача політичного хисту Юлії Володимирівни. Так, на нещодавньому форумі з вітальним словом виступає запрошена зірка Михайло Саакашвілі. Цей політик не відрізняється послідовністю у своїх політичних вподобаннях. Ось він підтримує Тимошенко. Ветерана української політики. Я желаю успіху Юлії Тимошенко. Я желаю успіху кожному з вас. Удачі! А ось 3 роки тому, після призначення на посаду голови Одеської облдержадміністрації, Саакашвілі нахвалює президента Порошенка саме за реформи і свіжий погляд на кадрову політику. Но, с другой стороны, понимают, что надо прорвать заколдованный круг, когда одни и те же люди, 25 лет, одна и та же политическая элита практически не меняется, и практически не меняются подходы, надо заводить в систему новых людей. Зрештою, Саакашвілі відхрещується від любові виключно до Тимошенко. Він, каже, з усіма, хто проти діючої влади. Але для мене це питання принципове – підтримати Юлію Володимирівну Тимошенко кандидатом в президенти. До штабу Тимошенко впевнено приклеївся відомий політичний гастролер Леонід Кравчук. За свою політичну кар'єру він встиг побувати палким комуністом, згодом затятим націоналістом, а всередині нульових навіть був у Медведчуківському блоці «Не так» з Шуфричем та Бойко. Ель Кравчук виступав проти НАТО і за дружбу з Росією. Вот так и работаем. Работаем для вас. Оппозиционный блок не так. Як змінити на краще життя в Україні? Заради досягнення цілі Юлія Володимирівна підтягує до своєї команди одіозних представників біло-голубої еліти. Кілька місяців тому у Мелітополі розгорівся скандал. Тамтешні б'ютівці публічно звинуватили Леді Ю у змові з колишніми регіоналами.
И причина самая простая. Те, кто состоял в рядах партии Тимошенко в нашем городе до недавнего времени, не желают становиться частью структуры оппозиционного блока. Да, друзья, нас предали. Теперь Мелитопольская батьковщина – сателлит неискоренимой партии регионов. И наша команда отрекается от этой порочной структуры. За словами екс-очільниці БЮТ у Мелітополі, керівну посаду осередку за вказівкою з Києва продали Євгену Балицькому. Політику, який встиг побувати і в партії регіонів, і в опозиційному блоці. Ви розумієте, що от з такою філософією вже Крим уїхав. Зараз ми не можемо повернути себе Донбас, поки що, по крайній мірі. Ось такою філософією. Ми уїдемо, може бути, такі як округ, який я представляю, тільки ми уїдемо зі своїми територіями, вас це зовсім не смущає? Тільки ми уїдемо зі своїми територіями, вас... На форумі «Новий курс», який проводили з помпою у Києві, журналісти роздивилися стару функціонерку з молодої команди мера Черновецького Аллу Шлапак. У засобах масової інформації пишуть, що вона співпрацювала з регіоналами. Для чого Юлія Володимирівна підтягує одіозну діячку, не важко і здогадатися. Алла Шлапак має величезний досвід заохочення пенсіонерів. Кілька років тому у команді Леоніда Черновецького начебто вона регулярно роздавала подарунки бабусям. Знизу стоять оці пакети, які ви бачите зараз за моєю спиною, які зараз вилучені міліцією. Ці пакети були стояли під стіночкою розставлені, там було дві людини молодих, дві дівчини. І ці люди, коли я підійшов до них і запитав, коли будуть роздавати пакети, мені сказали, що пакети будуть роздавати після зустрічі з Аллою Шлапак. Але один з найцікавіших персонажів, який характеризує команду «Ледію», це голова її партійного осередку в Харкові. Віталій Данилов – народний депутат 6-го та 7-го скликань. Він – президент об'єднання професійних футбольних клубів прем'єр-ліги. Та, як кажуть деякі підприємці, займається кришуванням бізнесів. Делали, що хотіли. Виносили по ночам речі, грузили їх кудись, прятали, увозили. Делали, що хотіли. Бізнесвумен Ольга Федорова розказує про ніжахіття, яке стало реальністю. У 2016-му мережу її магазинів атакували правоохоронці. Я думаю, что принадлежность его к партии БЮТ дает ему такие возможности управлять Харьковской областью. И дружба с министром МВД. За словами цієї харків'янки, кілька років поспіль вона платила чималі суми за спокійне життя свого бізнесу. Стверджує, майже мільйон доларів передала однопартійцю Юлії Тимошенко Віталію Данилову. Там получилось около 800 тысяч долларов. Когда он был депутатом, он получал от вас деньги? Да, конечно. Будучи народным депутатом? Конечно, получал. Одне діло, він би справді вирішував проблеми, однак перевірки підприємств йшли слідом за перевірками. Ольга надумала відмовитися від допомоги та все вирішувати у законному руслі. Когда Данилов мне обещал устроить большие неприятности, он мне сказал прямо: ты же знаешь, кого я знаю и с кем я дружу. Ты же знаешь, что я могу тебе сделать? Я могу отобрать бизнес. Я могу тебя раздавить. Після тієї розмови Ольга переконалася, що Данило не просто так козиряв прізвищами. Її салони заполонили правоохоронці. Товар почав зникати у невідомому напрямку. Тоді бізнесвумен почала писати заяви в усі інстанції. Писались на ці всі заявлення, куди ми тільки не писали. В кабінет міністрів, в НАБУ, в прокуратуру, в генеральну. А також в Харкові знаходилась Юлія Тимошенко, приїхала, вона виступала, що буде після Революції Гідності наступить чесність та справедливість. Цей чоловік був активістом харківського Євромайдану. Саме там він і бачив Юлію Тимошенко після звільнення з колонії. Та й подумати не міг, що буде збирати докази зловживань її оточення. Доброго дня. Доброго дня. Ми хотіли до вас би зайти. Колишній міліціянт, а нині громадський активіст і журналіст, веде власне розслідування. Він допомагає Ользі Федоровій правильно складати заяви. Втім, поки що все марно. Навіть у регіональному відділенні НАБУ розводять руками. Тобто детективи перевірили і... Складу злочину? Так, підслідного детектива НАБУ немає, але ж ми на прийомі роз'яснювали, так, там в заяві було вказано, що за вказаним фактом вже було відкрите кримінальне провадження, яке здійснювалося прокуратурою Харківської області.
Можливо, це співпадіння, але саме після цього походу до НАБУ невідомі підпалюють один з магазинів Ольги Федорової. Жінка тепер боїться давати інтерв'ю, бо впевнена, це їй так обережно натякнули. Історією протистояння пана Данилова з харківською бізнесвумен зацікавилися одразу кілька видань. Журналістам «Стоп корупції» навіть вдалося доповісти Тимошенко про проблему з її однопартійцем. І вони кажуть, вони продають елітне хутро, так. Елітний одяг різних закордонних фірм. Вони кажуть про те, що він їм погрожує, хоче відтиснути цей бізнес. Я вам обіцяю, що я зберу приватних власників цієї компанії, проведу спільну зустріч з керівництвом нашої партії, і ми в діалозі обговоримо всі проблеми, і я вас повідомлю про результат. Я вам обіцяю. Відтоді проходить більше року, та з власницею салонів хутра ніхто на зв'язок не виходить. Невже Юлія Володимирівна не тримає обіцянку? Запитуємо кандидата в президенти про її однопартійця просто посеред європейського бізнес-форуму. Є заява власниці цієї торгівельної марки на керівника вашої обласної організації Харківської області Віталія Данилова про вимагання мільйону доларів. Зараз воно досі продовжується цей злочин, а почався він, коли Данилов був ще вашим народним депутатом. Півроку тому журналісти «Стоп корупції» до вас звернулися в Верховній Раді України і особисто відняли з вами інтерв'ю. З приводу цього, на жаль, жодних рухів по цій справі не минулося, хоча ви обіцяли, що особисто втрутитися і проведете бесіду. Більше того, вибачте, оперативність цього питання, актуальність цього питання спровоковано тим, що одразу ж після вашого з'їзду, який було проведено, було спалено магазин цієї торгівельної марки в вашому рідному місті Дніпрі. Це вчинок, який показує, яким чином правильно вести собі Давайте дамо можливість відповісти. Є кримінальна справа, ми в опозиції, у нас немає жодної силової структури, є провина, хай садять. Ну що я можу сказати? Їй зараз скандали ні до чого. Юлія Володимирівна швидко відхрещується від однопартійця, але ж з партії його ніхто не виганяє, бо з пісні слів не викинеш. До речі, підтримка народних артистів – перевірена політтехнологія. Олександр Пономарьов закриває вечір форуму гарним співом. А ще в листопаді співачка Анастасія Приходько раптово висловилася на підтримку Тимошенко. Хоча політично хочок це навряд чи додало. Чому ви вирішили, що в неї немає бізнесу? Ну, тому що я знаю, що в неї немає бізнесу. А за що ж вона живе? Вона дуже умна. Дуже розумна, зараз всі свої сили кидає на політичний піар. Їй конче необхідно прорватися до влади. І байдуже, що в її словах безліч протиріч. І я пропоную відмовитися від цієї замбуючої реклами, яка розташована завжди на всіх виборах. Я ніколи в житті не прийму ні одного шага, який може дозволити хоча б чуть-чуть унизити той язик, на якому говорить моя сім'я. Тільки українська раз і назавжди за будь-яких обставин. Наші українці на Востокі хотіли би иметь свой региональный язык, говорить на русском языке, например. Такой шаг уже сделан. Это закон о региональных языках. Нам не нужно драться вокруг языка. У нас на ноль множится украинская мова. Вже вдруге переписуются підручник истории. И там, по сути, звели на нівець все українське, що було в наших підручниках. Так якраз під час Голодомору в моїй родині загинуло дуже багато людей, моїх рідних людей. І моя бабуся разом з моєю маленькою мамою пробивалися, як могли через загратотряди, лісами, полями, для того, щоб вийти в місто і мати можливість просто не померти з голоду. Наприклад, от вона нещодавно на телебаченні була і розповідала, що її бабуся рятувала її маму під час Голодомору 32-33 років. Ну це ж неймовірна брехня, тому що її мама народилася в 37-му році, 5 років після Голодомору. Ну як таке можна брехати?
Напевно, Тимошенко ще не усвідомила, що часи змінилися. І хоч у народу коротка пам'ять, з'явилося ціле покоління людей, які за правду ладні битися. Та в жодному разі не миритися з брехнею. Це чучело буде сьогодні спалене на Дніпрі, а в наступний раз чучело вже не буде. Будуть горіти офіси, як горів офіс регіонала на Подолі. Юлії Володимирівні якось щастить на кримінальне оточення пригадати хоча б місцевого князька Бютівця Віктора Лозинського. Це той депутат, який 9 років тому на Кіровоградщині вчинив розправу над селянином. Бідолага просто не в той час заблукав до мисливських угідь парламентаря. І голова теж вже повернена на бік, бо голова відрізана. Просто зараз триває слідство щодо ще одного однопартійця Леді Ю, голову Херсонської обласної ради Мангера. Підозрюють в організації зухвалого вбивства активістки Каті Гандзюк. Її на замовлення облили кислотою. Тож питання, яке поки провисає без відповіді. Куди заведе країну Юлія Володимирівна новим курсом зі старими знайомими?